Ну, ось наші афіші, ось в березні ми ще грали вистави, в квітні вже не встигли. Харківський будинок актора. До карантину тут виступали і проводили репетиції актори недержавного театру «Кімната Т», розповідає режисерка Ольга Сомова. І ось зараз, наразі все зачинено. З 11 квітня у Харкові оголосили червоний рівень епіднебезпеки. Відтоді театри та кінотеатри зачинені. Цього тижня мала б відбутися вистава, та гроші за квитки довелося повертати, каже Ольга. Квитків було небагато куплено, було куплено 4 квитка, але для нас все одно це було важко. Перед глядачами дуже незручно. Репетиції проводитимуть онлайн, як і під час минулого локдауну, розповідає Ольга. Ми зберемося у Zoom і будемо вже думати, планувати, що робити на майбутнє. У театрі Шевченка вистави, що були заплановані на найближчі тижні, перенесли. Куплені квитки залишаються дійсними. Намагаються підрахувати збитки, каже речниця театру імені Шевченка Маргарита Корнющенко. Приблизно середній наш заробіток 150 тисяч гривень на місяць. І от скільки не будемо грати, можете порахувати, скільки втрачаємо. Репетиції триватимуть. На травень готують прем'єру, каже Маргарита. В театрі продовжується внутрішня робота, і ті, хто в ній зайняті, лишаються на 100% заробітній платні. Ті, хто не задіяні в поточній роботі, то вони отримують 2/3 від заробітній плати. Недержавний театр «Арабеска» через карантин вдруге переносить прем'єру. Зараз живуть за рахунок грантів. Зараз принаймні беремо участь в конкурсах, виграємо гранти. Будемо з нашим донором черговий раз вести перемовини, бо мусили зробити це якраз в кінці квітня. Думаю, що теж будемо просити про перенесення на осінь. Актори театру працюють на двох роботах, каже Світлана. Інший актор викладає сценічний рух. Є актори, які працюють в державних театрах. Зараз важко, але так вони працюють на інших роботах. Ну, це у всьому світі так. Актор ніде не може прожити виключно театром. У молодіжному парку «Просто неба» сценічну мову викладає акторка театру «Арабески» Наталя Цимбал. Розповідає, тут же й проводили репетиції під час минулого посилення карантину. Ми тут під сонцем працювали з ними, народ тут ходив, дивився на нас, репетирували. Така переносна колонка, якщо потрібно звуку включити, і репетирували. Це надихнуло мене потім на викладання тут зі студентами. Наталя каже, і цього разу репетиції проводитимуть у парку. Коли знімуть обмеження червоної зони епіднебезпеки, Державна комісія з надзвичайних ситуацій вирішуватиме не раніше, ніж за 2 тижні. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.